Під час Євро-2012 тернополянка Ольга Підгурська працювала волонтером на стадіоні у Львові. Потрапити у ряди волонтерів, розповідає, було не так складно. Треба було пройти співбесіду та заповнити кілька анкет. Серед основних вимог – знання англійської мови і вік більше 18 років. Я була медіа-волонтером, і ми допомагали журналістам, відповідали їм на питання, допомагали знайти необхідні об'єкти, допомагали на прес-конференціях, ми оці мікрофони витягували, притягували їм, слідкували за порядком на медіа-трибуні, допомагали знайти місце. Тобто, загалом, обов'язки полягали у такій, що цікаво, нас навчили, в принципі, вирішувати проблеми на місці і одразу. Насправді, ми не маємо права говорити, я не знаю. Яке б тяжке питання не було, ми повинні намагатися його вирішити, там, сказати: «Зачекайте, ми зараз дізнаємося». Оскільки колом спілкування Олі були переважно журналісти, то саме про них вона розповідає найбільше. Особливо запам'ятались китайські медійники. Попри те, що Китай участі у Євро не брав, журналістів з цієї країни на стадіоні було чимало. Усі вони добре знали російську мову, англійської не розуміли. Щодо вболівальників, то найяскравіші враження в Олі залишились від німців, бо саме вони, переконана, найбільш привітні та комунікабельні. А от із футболістів Оля не виділяє нікого. Там було дуже цікаво, вони коли спілкувалися з журналістами, дуже відкриті були, дуже радо відповідали на всі питання, не було байдужих таких. От. Також я мала можливість, майже всі волонтери мали можливість бачити матчі, які не працювали на певних позиціях, бо дехто був закріплений, наприклад, на паркінгах, на приїзді на стадіон, мали певні виконувати обов'язки. Інші мали можливість бути на матчах, було дуже цікаво. Робота волонтера безкоштовна, а всі витрати на дорогу і житло треба було покривати самостійно. Та це, каже Оля, її вражень не затьмарює. Наступне Євро, яке відбудеться у Франції, переконана дівчина, ні за що не пропустить.